27 грудня Володимир Мельниченко разом із міським головою Михайлом Сімашкевичем відвідали міську лікарню, для якої вдалося придбати в цьому році дороговартісне медичне обладнання. За 1,5 мільйона гривень для медичного закладу була придбана лапароскопічна стійка з набором інструментів. Завдяки цьому дороговартісному обладнанню лікарі матимуть змогу здійснювати операції на внутрішніх органах через невеликі розрізи. Треба сказати, що міська лікарня має в цьому році два проекти. Це хірурграм за 3 мільйони 600 гривень і лапароскопічна стійка за 1 мільйон 500. Вдалося ця стійка куплена чисто за державний бюджет. Також вдалося виділити з міського бюджету 3 мільйона 600, завдяки тому, що було вливання більше 10 мільйонів державного бюджету. Велику кількість обладнання було придбано і для районної лікарні. На сьогоднішній день ми завдяки Володимиру Володимировичу отримали для реанімації декілька кардіомоніторів, кисневі концентратори. Це дозволить нам використовувати вже безпосередньо кисень для хворого, не потрібно тих болонів, які ми раніше носили, там заправляли. Декілька шприцевих дозаторів, інфузійних насосів, сучасну каталку, яка може підніматися, опускатися, на ній комфортно вести больного в будь-яке місце нашої лікарні, і ще інше необхідне обладнання. І також хотів сказати, що обіцянка виконана, бо коли була передбачена кампанія, Володимир Володимирович був у нас, і ми всім колективом просили фіброгастроскоп, лапароскоп і підняття зарплати. То нам таки вдалося отримати завдяки підтримці Володимира Володимировича лапароскоп сучасний німецької фірми. Фіброгастроскопи отримали набагато раніше, хоча, чесно кажу, ми навіть не розраховували, що так швидко все вийде. І зарплату нам піднімають. Дякую. Проте Володимир Мельниченко не збирається зупинятись на досягнутому. В планах народного депутата віднайти кошти для придбання всього найнеобхіднішого обладнання, яке є в обласних центрах та столиці, що дасть змогу надавати якісні медичні послуги в нашому регіоні. І ми собі поставили з лікарями, з міським головою, амбітні плани забезпечити медицину нашого міста всім необхідним, те, що є в Хмельницьку, те, що є в Києві. Ми хочемо ще бачити, тут потрібно і столи операційні, і нам ще потрібно облаштувати реанімацію. Ми хочемо теж зробити навіть не таке, як в Хмельницькому, в Києві, по європейським стандартам. І я думаю, що там живі здоров'я, на сьогоднішній рік ми винайдемо кошти і обладнаємо на наші лікарні необхідним обладнанням. Лікарі в нас чудові, мають золоті руки, щоб наші кам'янчани знали, якщо щось трапиться, то вони можуть отримати гідне медичне обслуговування в нашому місті. Що не потрібно буде вести в Хмельницькій, не потрібно буде вести в Києві. Ми це робимо і будемо робити далі.